И снова здравствуйте, это Укр Лайф ТВ, и мы продолжаем наш прямой эфир. Я хочу напомнить, что наш друг и партнер – медицинский центр «Призма». А у нас в студии Геннадий Друзенко, которого вы очень хорошо знаете. Это волонтер, правозащитник, юрист. Геннадий, здравствуйте, очень рада вас видеть. Доброго вам дня, и я вас рад. Нарешті в студии. Нарешті в студии, да, рады бачити. Пане Геннадію, давайте почнемо відразу зі Сполучених Штатів Америки, тому що, зізнаюся відверто нашим глядачам, що ми дуже цікаво говорили перед нашим інтерв'ю, перед тим, як почався прямий ефір, про події в Америці, події на Кавказі. Саме дві теми сьогодні будуть такими головними. Так що, пане Геннадію, оскільки ви досить тривалий час провели в Сполучених Штатах. Двічі? Двічі. В 10-му році і буквально до останнього березня. Да. Тобто, якби США мені не чужа країна, причому я там студіював саме організацію державної влади, конституційний дизайн. І весь час мене, от останній раз, це дві різні Америки, здавалося б, прийшло, ну я от повернувся в 10-му році, в кінці лютого, і в 20-му, рівно 10 років, тобто різниця. І насправді Америка 10-го, Америка 20-го року – це якісь дві країни, які я побачив. Тобто нетерпимість, розколотість суспільства, міфологізація суспільства. От зараз просто таке враження, що прийшло якихось 100 років, чи трапилась війна. І тому, говорячи про Америку, в чому проблема Америки? З одного боку, вона від нас далека, та, просто з іншого боку земної кулі. Але з іншого, її вага така, що коли в Америці вибухне, не дай Бог, звичайно, то Україна буде дуже довго лихоманити. Наведу приклад, що Куба в іншому півкулі, ніж Радянський Союз. Пам'ятаєте, як на Кубі відбилась, ну, ми пам'ятаєте, принаймні знаємо, да, як на Кубі відбилася колапс Радянського Союзу. Тому Україна, яка зробила свої дуже чіткі геополітичні ставки і вплив, скажімо, Америки на українську внутрішню політику, я вже не кажу про зовнішню, дуже великий, іноді визначальний. Будь-який криза, серйозна криза в Америці, вона просто виб'є Україну з колії від фінансової голки, яку можуть просто винути. І закінчуючи просто, знаєте, оцею розгубленістю дитини, куди зник дорослий, приходиться важкі іноді доленосні рішення ухвалювати самотужки. А з іншого боку є інший дорослий, якого ми вважаємо? Так, да, тобто ми ж, да, на відміну від фінів, які грали в дуже таку складну гру, що з одного боку вони ще з радянських часів приєднались до європейської тоді, європейських спільнот, тоді Союзу ще не було. З іншого боку, у них були чудові стосунки з Радянським Союзом, що дозволили їм, як би сказав Лі Кван Ю, пробитись з третього світу в перший. Тобто, ми ж зробили дуже чіткі геополітичні ставки. Тут ми більше нагадуємо кавказькі народи. Тобто ми або з тими, або з тими. Хоча, слава Богу, не до такої ступені. І тому в будь-якому разі події в Америці, за ними тут неуважно спостерігають, чи дуже в чорно-білому. Там, у нас, знаєте, як правило, український глядач – це з команди фанатів. От вони боліють, я пам'ятаю, свою юність, або за «Спартак», причому красота гри, сама гра, мало кого цікавила. Головне було після матчу десь відловити цих спартаківських фанів і бажано навтовкти їм пику. Отак наші часто дивляться на американський двобій між Трампом і Байденом, не намагаючись аналізувати все ж таки з точки зору українських інтересів. А найбільша проблема не в тому, хто виграє. Проблема, що на сьогодні США підійшли до тої межі, коли може ніхто не виграти. І це найбільша небезпека. Тобто те, що зараз аналізують провідні американські аналітики, що сама демократія може дійти до кризи, коли вона припинить працювати. В чому проблема? Проблема в тому, що американська конституція – це дуже давній, можна сказати, архаїчний документ, який дуже короткий, який дуже розпливчастий в формулюваннях, часто розпливчастий, але його доповнювали писані і неписані традиції. Ну, писані – це, як правило, через рішення Верховного суду, який міг вивести з Конституції, скажімо, право на одруження одностатевих пар, чи право на, точніше, заборону обмежувати верхню стелю виборчих кампаній. Хоча, як на мене, з тексту Конституції американської це дуже важко знайти. Є величезна неписана традиція, зокрема, до якої ми звикли, що в ніч виборів переможений піднімає трубку, набиває переможця і вітає його. Під цього Америка об'єднується, бо у кожної Америки був свій кандидат, але як тільки ми знаємо, хто наступний президент, він президент всієї Америки.
На цю хворобу дуже добре хворіє Україна, дуже яскраво. Ми ж знаємо, що частина українського суспільства досі не змирилась з тим, що Зеленський їхній президент. Хоча це вже інституція, а не Володимир Олександрович Зеленський, колишній комік і людина з певним набором якостей. І це було важко уявити в Америці до останніх виборів. Але на сьогодні країна дійсно настільки розколота, що ці вибори здаються якоюсь апокаліптичною битвою. Тобто, замість того, щоб зрозуміти, що політика зрушиться там 5-10% вправо чи вліво, що не суттєво для пересічного американця. Відчуття таке, що частина країни програє, як було під час громадянської війни, або чорні стануть і їхні прихильники з півночі, або вони переможуть, або переможуть рабовласники. Так в чому проблема? Проблема в тому, що Трамп став першим президентом за останні десь 150 років, який просто говорить, ну, є така неписана традиція, де написано? Не написано, пішли геть звідси. І виявляється, що... Ви говорите про те, що він не погоджується, говорить, що він не визнає вибори, чи про що ви зараз? Ну, він офіційно на останніх цих, він заявив, що коли його питають раз у раз, чи визнаєте ви свою поразку, якщо Байден переможе, він відповідає дуже, або ухиляється від відповіді, або говорить, я, звичайно, визнаю результати, будь-які результати виборів, але результати можуть бути тільки те, що переможемо ми. І це абсолютно ламає те, до чого американці приймали як дане. Да? Я ж кажу, ця традиція не від Вашингтона йде, але їй років 150. Це друга половина 19 століття, коли в перший раз тоді ще по телеграфу, телефону не було, програвший кандидат привітав того, який виграв. Чому так може трапитись? Причому це ж Трамп не говорить, що я наплюю на закон. Проблема в тому, що американські закони, а це Конституція, стаття 2 якої дуже коротко визначає правила виборів американського президента, і ми б назвали це виборчим кодексом, величезний закон, дуже технічно погано прописаний про вибори. І вони, як змоделювали зараз експерти американські, не дають відповідь на безліч питань. Перше. В Україні ми звикли, що проголосували, порахували голоси. Єдина проблема може бути – це чесність підрахунку голосів. А так, хто більше отримав, той і президент. В Америці ж все не так. Тобто, оскільки американська система Україна в кінці 18 століття, коли було дуже багато неграмотних людей, коли було багато неосвічених, і ці засновники заклали такий запобіжник від охлократії, який називається виборчий кодекс, коледж. Або колегія виборців, які іноді перекладають. Що це таке? Американці напряму не обирають президента. Тобто немає, от що там, енна кількість американців проголосувала за Трампа, енна за Клінтон. І за кого більше, той переміг. Врешті-решт, це відомий факт, що на останніх виборах майже на 3 мільйона, на 2 мільйони 700 тисяч більше проголосувало американців за Клінтон. Ну, вона визнала перемогу Трампа. Чому? Бо насправді обирають не безпосередньо американські громадяни, а обирають штати. Бо кожен штат формує від себе оцю колегію вибиральників, скажімо, не виборців, а вибиральників, що шукати український аналог, яких, кількість яких складає дуже проста формула. Кількість представників в американському конгресі. Два сенатора плюс кількість в палаті представників. Тому дуже важливо, скажімо, якщо в одному штаті там 10 на 90% і перемагають республіканці, то 51% на 49% все рівно всі голоси переходять республіканцям. Але проблема навіть не в цьому, бо це спотворює волю виборців. Проблема в тому, що немає жодного законодавчого акту, який би говорив, як мають ухвалювати рішення виборці. Друга стаття Конституції просто говорить, що виборці навіть не обираються, а асайн призначаються легіслатури, тобто законодавчим органам штата. І уявимо ситуацію. Починаються вибори в Америці. По-перше, дуже велика проблема з виборами через пошту, поштовим голосуванням. Бо Трамп всіляко торпедує це. І вже суд визнав, що, наприклад, коли ти голосуєш поштою, там має бути два конверта. Один в інший вкладний. Дай Бог, на внутрішньому буде хоч одна помітка. Він вважається недійсним. І от починаються спори щодо дійсні і недійсні бюлетні. Плюс вперше за 40 років знята заборона на так security action, тобто прийти
і забезпечити чесність голосування. В американських умовах це можуть прийти люди з автоматичними гвинтівками, стати в виборчій комісії і сказати, ми тут подивимося, як ви порахуєте. Можуть дивитися в приціл. Знову ж таки, немає законодавчих заборон це робити. Вона була 40 років як судовий наказ, на сьогодні він вперше скасований. В деяких штатах я це уявляю більш ніж реалістично, скажімо, в Орегоні. І от зірвані ці вибори, тобто є сумніви в двох частин. Да? І з іншого боку, дозвольте ще одне невеличке запитання стосовно голосування поштою. Якщо голосування пройде поштою, багато ж буде людей, які голосують. До 80% розглядає на сьогодні голосування поштою через пандемію. Так, враховуючи такі обставини, які є шанси, що взагалі ці голоси будуть пораховані? В першу ніч, звичайно, ніхто нікому не може подзвонити, то невідомо, скільки будуть абсолютно рахувати. Вірно. Тобто є такий науковці американські говорять про блакитний слід. Протягом останніх десь 20 років, тобто, як правило, навіть коли республіканці вираються вперед, потім їх доганяє оцей блакитна більшість, яка здебільшого голосує поштою. Так вже склалося. Тому Трамп так і атакує голосування поштою, бо він знає, що, наприклад, в штаті Джорджія, як говорять соцопитування, 60% прихильників Байдена готові голосувати поштою, тільки 28% Трампа. Тобто, коли ти змітаєш всю пошту, звичайно, це велика кількість голосів по країні переходить, тобто баланс зміщується в бік Трампа. І от уявляємо ситуацію, що в якомусь штаті, а іноді один штат є вирішальним, як 2000 року це була Флорида, немає певності у двох частин, що вибори відбулися, тобто, що вони чесні, десь зірвана, десь виборча комісія злякалась. Ми це в Україні проходили, врешті-решт, 2004, да. Просто здавалося, що в Америці це бути не може, на сьогодні це більш ніж реально. І хто далі має втручатися? Але ж вибори це не скасовує. Знову ж таки, немає чітких законодавчих норм, що в такій ситуації треба провести третій тур, скажімо, або другий тур. Да? Тобто, повторюсь, друга стаття американської конституції говорить, що законодавчий орган кожного штату, відповідно до ухвалених ним процедур, призначає, не обирає цих виборців. І я думаю, що в той же Флориді чи в якомусь штаті, де домінують республіканці, просто легіслатура говорить, що ми вибрали, от призначили цих виборцями. В той же час, якщо там є, умовно кажучи, демократичний сенатор, а таких штатів 6, якщо я не помиляюсь, де більшість у республіканців в законодавчому органі, але губернатор, знову ж таки, якого напряму, він говорить, ні, я призначаю тут оцей колегію виборців. Вони збираються в різних приміщеннях, і кожен говорить, що наша енна кількість голосів, а іноді це доходить до кількох сот, як в Каліфорнії, за Трампа чи за Байдена. Почекайте, тут треба невеличке уточнення, бо я заплуталась 100%. Я думаю, що наші глядачі теж. Скажіть мені, будь ласка, а які є правила призначення цих виборців? Жодних. Хто стає виборцем? Жодних. Ну як це жодних? Є сказано, наприклад, що... Давайте собі уявимо. Є місто, 50 тисяч громадян там живе. Так. Як знайти тих людей, які будуть голосувати з цих 50 тисяч? Як це відбувається? Тобто, знову ж таки, було неважливо останні 150, знову ж таки, років такої, після громадянської війни традиції. Кого беруть? Бо вони, фактично, ці люди виконували символічну роль, бо всі голоси від цього штату переходили тому кандидату, який мав більшість голосів безпосередньо, рядових виборців. Тобто спочатку робили заміри по штату, потім з'ясовували, що цей штат, наприклад, за Обаму. Так. Да. І тоді вже байдуже, хто там їде, абсолютно, вони вимушені голосувати. Вони фактично листоноші, були. Ось, це важливо. Але, знову ж таки, це традиція не писана. В Конституції, ще раз повторюю, записана посудна, як на сьогодні норма, яка мала сенс в кінці 18 століття, що законодавчий орган кожного штату відповідно до ним визначених ним процедур призначає, не обирає, кількість виборців, яка дорівнює кількості членів Палати представників, плюс кількість сенаторів, тобто кількість депутатів, скажімо, по-нашому. Крапка. Далі починається невизначеність. І от коли традиція працювала, було зрозуміло, що ці люди, імена їх були абсолютно неважливі. Штат проголосував за Трампа, або штат проголосував за Клінтон, якщо беремо мене. Чекайте, невеличке зауваження, зараз повернемось. А скажіть тоді, будь ласка, чому немає сенсу, скільки людей в кількісному складі голосують за того чи іншого кандидата? Ну, наприклад, якщо в одному з штатів більшість людей за Трампа,
то ну, це ж якось виявляється. В чому тут тоді дисонанс такий виникає? В тому, виникає? Що, як ми говорили, що завжди ми знали, за кого проголосував штат. Єдиний збій був в Флориді 2000 року, коли це вирішував суд. Ну, коли Гор? Проти Буша, так. Да. Гор проти Буша. Мало того, воно ледве зупинилося за кілька метрів від зіткнень, тому що головний юрист Гора, Джеб Буш, який був губернатором Флориди, номінував або сертифікував, або підтвердив виборців, які мали віддати всі голоси Флориди за його брата Буша-молодшого. Але в той же час, оскільки там були сумніви, за кого ж проголосувала Флорида, був дуже невеликий переваг голосів, то голова кампанії, головний юридичний радник, скажімо, Гора, вже навіть за офіційно оплатив оренду старої будівлі Капітолія, тобто старої будівлі парламенту, де мала зібратися паралельна колегія виборців, яку мав підтвердити її повноваження, тоді контрольований демократами Конгрес місцевий. І якщо б не рішення суду, яке Гор визнав і передзвонив і сказав, я сходжу, Америка дорожча за наш клеш, вони зупинились в кількох метрах. А, тобто, от значення, хто буде головою, не головою, а хто буде суддєю Верховного суду, зараз має сенс. Це чому так республіканці і пруть. Але знову ж таки, тоді це була добра воля Гора. Ніде в американському, ні в Конституції, ні в законодавстві не сказано, що Верховний суд має поставити крапку. Бо ці колегії виборців пишуть, що голоси цього штату відходять і відсилають в Конгрес, де голова Сенату, а він ним від початку США є від заснування віце-президент, тобто Майкл Пенс, відкриває і починає підрахунок голосів в спільному засіданні двох палат. Зрозуміло, що Пенс зацікавлена особа, бо він, окрім того, що віце-президент, він претендує стати знову віце-президентом. І коли йому приходять, скажімо, з якогось штату два конверта, питання, хто має обирати, який же конверт дійсний. Ага, а врешті-решт, уявимо ще ситуацію. В той же момент Ненсі Пелосі, яка ініціювала імпічмент Трампа, яка є лідером більшості в палаті, в нижній палаті американського парламенту в Конгресі, говорить, ми не визнаємо це і виводить більшість нижньої палати з спільного засідання. Спільне засідання переривається, все в тупіку. В той же час американська конституція чітко говорить, що коли стікають повноваження чинного президента. І таким чином в кінці... А коли вони стікають? Вони спливають... Коли інші... Ні, там є перерва. Там не є... після інаугурації? Аж ніяк. О 12-й годині, рівно сказано, 23-го, якщо не помиляюсь, січня, наступного року після виборів. А, за будь-яким роком? Так, да. Тобто якщо сплили і новий інаугурований, заступає голова палати, нижньої палати, тобто Ненсі Пелосі. І от ми маємо третього кандидата. Чого собі? Тут така інтрига? Да. Уявляєте, що от після цих інтриг, знаючи Трампа, просто два кандидата 23-го з'являються на інаугурацію. І місце інаугурації у нас, знову ж таки, не прописано. І ми маємо дві Америки, що фактично означає громадянську війну. Якщо ви думаєте, що це фантастика, ну, провідні американські аналітики, зокрема, і радники минулих президентів, цього літо моделювали. Вони змоделювали близько 500 різних варіантів. І нагадаю, що в цій ситуації, яку я писав, яка здається абсурдною, немає жодного порушення законодавства. Тобто чітко, це не пуч. Пуч – це коли ти говориш, от як Піночет, я не визнаю Альєнде. От ми вважаємо, що він легітимний, але ми його зносимо. Тут немає пучу. Тут є різне прочитання і безліч у цих роздоріж, які не врегульовані. Це про те, як уважно треба слухати американські паради, коли вони нам говорять, що вони точно знають, як нам стати процвісти. От, і іноді виявляється, що прислів'я лікарю зціли себе сам більш ніж актуальне. І американці б'ють, знаєте, от в усі дзвони, причому провідні інтелектуали, якщо ви подивитесь, ну, такі інтелектуальні бестселери, назва там, «Занепад демократії», «Демократія в кайданках», «Як занепадає наша республіка». І це такого калібра там, Тімоті Снайдера, який написав останню книжку «Шлях до несвободи». І тому, знаючи, ну, якщо Трампа дуже, звичайно, дай Бог йому поправитись, бо яким би він не був політиком, все ж таки, співчуття і емпатія ніколи нас не мають полишати. Але це той чоловік по внутрішній характеристиці,
який, до речі, дуже нагадує Лукашенка по своїм психіатричним даним, я б сказав, який задля влади буде готовий кинути Америку, ну, якщо завгодно, в громадянське протистояння, щоб не використовувати слово. Але війну. З іншого боку, дозвольте вас прибити і нагадати ці дебати, які сталися між двома кандидатами. Я дуже уважно їх слухала. І дійсно, знаєте, з чим я погоджуюсь? Всі тут традиції знищені. Ні, то це Трампом, таке. Да. Я хочу погодитись з Трампом в тому, що він сказав. Коли я виграв вибори, з першого дня ніколи демократи не визнавали моєї перемоги. І в цьому сенсі тут, мені здається, от проблема цього конфлікту була закладена ще набагато раніше. І над цим працювали всі політичні партії на рівних, я думаю, демократи теж. Це правда. Це десь від часів, ну, я думаю, що від часів Рейгана. Пригадаю, що в часи Рейгана він вже був такий яскравий пасіонарний лідер. І всі ми його асоціюємо з дуже правими рухами. Але більшість тоді в Конгресі була демократична. І вони знаходили спільну мову. Тобто це були люди, які розуміли, що Америка все ж таки важливіша за амбіції республіканців чи демократів. Від того часу, крок за кроком, були фактично знищені всі ці неписані традиції. Є такі американські два професора з Гарварда, Левінський і друга не згадаю. От у них чудова є книжка «How democracies die», тобто як помирають демократії. І от вони досліджують крок за кроком, як от ті, вони їх називають «railroads», тобто відбійники. Знаєте, от коли їдеш по дорозі, по трасі, іноді ти б'єшся, але вона тебе повертає на дорогу. Так оці відбійники просто неписані, були знесені. Яскраві приклади – це ж призначення судді, да? От коли республіканці заблокували в останній рік Обами призначення судді до Верховного суду, коли він так і не зміг призначити, причому Антонін Скалія помер в лютому 2016 року, і всі фактично рік суд залишався без судді. І врешті ж вони дочекалися. Тобто демократи зараз повертають. Демократи намагаються, але у них немає більшості в Сенаті. Вони апелюють до цього. Але і республіканці не були новаторами. Недаремно це правило називають правилом Байдена. Байден, ще будучи в часі Си, якщо я не помиляюсь, Буша впливовим республіканцем в Конгресі, точно так же блокував призначення судді в Верховний суд замість померлого. Щоб до цього було нечувано, бо все ж таки це була завжди прерогатива президента. Та Сенат міг сказати, що це надто радикальний кандидат, і просигналізувати, не затвердити. Але право ніколи не оскаржувалось. Тепер же просто бої без правил. Тобто всі можливі юридичні лазівки використовують не для того, щоб домовитись, а для того, щоб вибити супротивника. Тобто, коли кожен вважає, що їхня перемога набагато важливіша, ніж добробут Америки. І саме це страшно. Бо проблема ж не в тому, хто виграє – демократи чи республіканці. Якщо ми подивимось бюджет, це було рівно 5% коливання. Тобто він зменшувався за республіканців збільшив. Але вся ціна питання була 5% американського бюджету. І всі ці розмови про small government – це була така риторика. Сама американська політика дуже йшла в передбачуваних межах. А на сьогодні Америка стоїть на межі чогось, чого вона не пам'ятає, ну, от часів Авраама Лінкольна, коли дійсно домовитись стало неможливо. А і от можна ще невеличке таке уточнення і, можливо, запитання? От ви знаєте, що мене вразило після минулих виборів? А мене вразило те, що тож був час, коли такі активні бойові дії тоді в Україні з Росією, да, і здавалося дуже дивним, коли американці раптом заговорили про те, що Росія обрала їм президента, так чи інакше. Здійснила такий вплив, завдяки якому Трамп став президентом. І тоді я постійно задавала собі питання, то що, виявляється, що Путін може все? Може обирати президентів? Все, ви знаєте. Ну, от таке, от знаєте, дивне, чому вони погодились на цю питання. Гру? Це хороше питання, я завжди це наводжу. Це, до речі, наратив Тімоті Снайдера, дуже відповідального історика, який в своїй останній книзі, яку цитував, «Road to Freedom», наводить цілу розділ, як росіяни зробили Трампа президентом. Від того, що вони його спасли від банкрутства, дуже не з грошима незрозумілими, якого походження. До речі, брав участь Deutsche Bank. Так що, коли ми говоримо про некорумпованість наших партнерів, це завжди
треба пам'ятати, що не завжди воно так. Як Трампа підтримали в от величезна спільнота фейк ньюс тоді з'явилась. І це не право. Ну тобто, це не є абсолютним твердженням, бо щоб вираз бур'ян, має бути готовий ґрунт. Але те, що росіяни дуже активно посипали готовий американський ґрунт своїми насінням, отруйним насінням, це правда. І це ще раз говорить, коли ми думаємо, що ми вибудуємо там українську мову, виженемо російську і захистимось від агресії інформаційної Росії. Я всім приводжу приклад. От Америка не говорить російською мовою, тобто, ну, говорить якийсь дуже невеликий відсоток, що не завадило росіянам зробити невизначальний, але великий вплив на вибори американського президента. Коли фактично американці створили соціальні мережі, але росіяни через централізований ресурс і готовність грати не по правилам, розвернули цю зброю, тобто перетворили їх на інформаційну зброю. І тут це правда, але треба пам'ятати, що росіяни просто дуже правильно оцінили той розкол в суспільстві і ту зневіру до критичного, раціонального наукового мислення, яка виросла в Штатах, і яку культивували американські політики, на якій всі міфи, конспірологічні теорії і все інше чудово виростає. Що ми, до речі, зараз бачимо на Кавказі. Ці зрада, відхід від раціонального мислення – прекрасний ґрунт для ненависті, для емоцій і для війни до переможного кінця, скільки б вона не коштувала. Ну, якщо ви вже самі заговорили про Кавказ, давайте туди повертатися. Як ми обіцяли, друга тема нашої розмови – це Кавказ. Що насправді там відбувається? Так що, маленька ремарка по Америці, щоб закрити тему. Ми не можемо, ми не Росія, ні Путін, і ми не вплинули. Хоча намагались вплинути на минулі вибори. Я думаю, що цей вплив ще не закінчено. Він нам ще відгукнеться. Якщо Трамп залишиться у владі, він нам ще відгукнеться, на жаль. Гикнеться, я б сказав навіть. Головне, що ми точно не гравець в цих іграх. Але нам би хоча б порахувати, що ми будемо робити, якщо Америка зануриться у власні проблеми. От хоча б маленький план Б. Коли той, хто нас тримає, знаєте, в такому стані, хоча б уявити на якихось 10-2-3%, що таке можливо. Американці просто, я ж кажу, б'ють в набати, говорять, що це, на жаль, вірогідно, не те, що можливо. І тут би українцям просто зрозуміти, як жити, якщо Америка раптом, хтось смикне там стоп-кран, і вся ця зовнішньополітична активність Америки припиниться дуже швидко. Повторюсь, в історії було чимало таких прикладів. Колапс Радянської імперії, да? Європа була готова, Афганістан нічим закінчилась. Колапс Російської імперії, тобто нам би хоча б мати якийсь ескіз, що робити у випадку, якщо Америка надовго зануриться у власні проблеми і припине бути світовим поліцейським. А тепер до Кавказу. Кавказ показує якби те, що в Америці може трапитись завтра. От насправді ж конфлікт не був наперед запрограмований, тобто неуникний, скажімо так. Я був з обох боків конфлікту, знаєте, я не просто той, хто багато читав про це. Ну, я вам першим скажу в прямому ефірі. На жаль, в моїй юності в мене була дуже така трагічна місія. Я організовував похорони українських бійців, які воювали в Азербайджані тоді, в Карабахському конфлікті. Вони поховані на оцій алеї Слави, алеї Шахідів. На жаль, українці брали участь в тому конфлікті і поклали своє життя. З іншого боку, якби я був із іншого боку, і мені було безумно цікаво подивитись, от, чи є Карабах, Арцах, як його називають, вірмени, аналогам там Абхазії, Придністров'я, Південної Осетії, невизнаних республік. Ми завжди саме так і пов'язуємо, насправді. Насправді це, як ви тільки приїжджаєте, можна нічого не читати. І просто подивитись Придністров'я, де ти провалюєшся там, знаєте, таке враження, що от як зупинили в 91-му році розвалу Союзу, так і забули, знаєте, дім кинутий. Тобто такий якийсь замшевілий такий заповідник Совка. Тобто точно там жити не хочеться. Там навіть обличчя от на рівні фізіономії якесь вони спотворені оцим гніїнням. Карабах, Арцах – це зовсім інше. Це я був, знаєте, це дуже спокуслива картинка, бо це багато в цьому відбудований з руїн квітучий сад. Карабах, до речі, це чорний сад. Це чорний сад, бо там ґрунти, на відміну від долини азербайджанської, вони набагато більш плодючі.
І коли ви приїжджаєте в Степанакерт, іноді ви почуваєтесь як в якихось хороших Альпах. Тобто безліч світла, сучасні будівлі, правильні дороги, ввічлива міліція. Я був теж вражений. Тобто так склалося, що... Це ви взагалі, я ніколи не думала так про Карабах. При тому, що в 90-х, напевно, жодна республіка, ні Абхазія, ні Придністров'я, ні Південна Осетія пізніше, не пережили такого ступеня руйнувань. Бо там йшла повномасштабна війна, там літали літаки, які бомбили. Такого, здається, там особливо ніде не було. Там працювала великокаліберна артилерія, там застосовували смерчі гради. Тобто, ну, де зараз можна Ахдам подивитись, азербайджанське село знищене 93-го, там стоїть одна мечеть заросла і тільки остови домів. Те ж саме було частково в вірменських селах. Але я хочу про інше сказати. Насправді це те, коли люди не готові домовлятись. Да? От виходить або-або. Або переможуть одні, або інші. І кожна сторона сприймає... Ви зараз говорите азербайджанці чи вірмени? Чи карабахські вірмени. Хоча на сьогодні ескалація дійшла до того ступеня, що риторика Пашиняна змінилася. Він говорить, що це екзистенційний виклик для вірмен. Якщо ми програємо цю війну, то буде друга, вони це називають різнею, тобто англійською це перекладають як геноцид вірменського народу. Тобто це... Або ми, і безумовно, це абсолютний наратив Холокоста, або тобто, нас будуть різати, або ми виграємо війну. І тут уже нема про що розмовляти. Зрозуміло, що і з іншого боку Алієв зробив ставку на повернення Карабаху як на таку вісь нової азербайджанської ідентичності, бо ми розбагатіли, у нас, ну, це квітуча країна після нафтового контракту. Якщо ви прилетіте в Баку, просто побачите якісь Арабські Емірати, тобто Київ виглядає таким провінційним містечком проти Баку на сьогодні. Тобто їм багато що вдалося. Так, да, тобто це країна з хорошим ВВП на душу населення, з хорошими вкладеннями в інфраструктуру, тобто з пошуком своєї ідентичності. Вона на сьогодні, на жаль, знову ж таки, окрім багатства, добробуту, там є над чим працювати. Вона зосереджена на поверненні історичних земель. А з історичними землями є величезна проблема. Там були і ті, тобто це як Косово в Сербії, тобто там мінялися, ну, мало того, що там мінялися весь час територія, кому вона належала, чи ханам з Генджі, чи там Арцах, це ж давня назва ще до нашого століття, там 10-ї Вірменської республіки. Але проблема в тому, що там одне село було вірменське, одне азербайджанське. Тобто, якщо Степанакерт, це названий на честь цього одного з 26 бакінських комісарів, чому азербайджанці відмовляються називати, це здебільшого вірменська громада, то 15 кілометрів вгори Шуші або Шуша, вони, знову ж таки, це війна топонімів, нам знайома трохи з декомунізації. Там це жили 90% азербайджанців. Але чому? Бо в 20-му році була різня, і вся вірменська частина була зруйнована і вирізана. А в 905-му році вони цю Шушу зруйнували спільними зусиллями під час революції. В 92-му жодного азербайджанця там живого не лишилось, вони відступали, ну, з боями. Але це питання дуже актуальне для українців. Бо історія ніколи не є однозначною. Питання, що ти вибираєш з цього широкого набору. Бо пам'ятаєте фантастичний фільм Параджанова «Колір граната» він називається, в офіційній версії, в авторській «Саят Нава». Тобто це, ну, такий поет вірменський рівня Шевченка, да? Пророк, один з символів вірменського народу. І якщо зараз є великий проспект в Єревані, Саят Нава, побудований в радянські часи, такий один з центральних, ну, типу бульвара Шевченка, можна уявити. І от якщо сьогодні ми розкажемо молодим вірменам на вулиці, на цьому проспекті, що більшість своїх творів Саят Нава написав азербайджанською, боюсь, в кращому разі нас поб'ють. Ну, це просто історичний факт, бо це вірмен, батьки якого, батька якого тікав з Алеппо, Месопотамії, бо там вчергове була гаряча точка, осів біля Тбілісі. Він виріс в Тбілісі, як і Параджанов, який його співав. Він писав чотирма мовами. Да? Це був геніальний чоловік, який писав азербайджанською, на той раз, час ще не використовувався термін Азербайджан, але по суті, вірменською, грузинською, перською. Більшість творів він написав азербайджанською, оскільки тоді це була така лінгва франка того регіону.
Є чудовий приклад, що 1724 року азербайджанські князі Генджі, тобто їхнім осідком була Генджа, яку обстріляли на днях от аеропорт цими балістичними ракетами, уклали договір з вірменськими князями Карабаху, не повірите, для того, щоб опиратися агресії Османської імперії, турок. Якщо ми сьогодні цю історію розкажемо на вулицях Баку, нас знову ж таки в кращому разі поб'ють, думаю, нас заберуть в Службу безпеки. Ну, це знову історичний факт. Цей договір, ну, тобто, не є секретами, він не в архівах КДБ. В радянські часи безліч сімей було спільних, тобто, більше 200 тисяч азербайджанців проживали здебільшого в селах в Вірменії, і величезна вірменська громада проживала, зокрема, в Баку і в Сумгаїті, де от почала був цей дуже трагічний епізод різні. І потихеньку обидві лідери обох країн, замість того, щоб обирати оцю інклюзивну наратив історичний, його забували, його відкидали. А я от навів як мінімум три приклади. Да? Але вибирали те, що розділяє. Кожен пам'ятав різню, кожен, ну, вірмени в просторіччі називають азербайджанців не інакше, як турки, а турки – це ті, хто здійснив геноцид. Кожен згадував той час, коли вони постраждали на тих самих територіях, і нікому не вистачило мудрості, а світовому співтовариству не вистачило наполегливості, щоб все ж таки змусити говорити. 2001 року у Флориді, не пам'ятаю, містечко невеличке, все ж таки старший Алієв зустрічався з Робертом Кочетряном, тобто, який був не тільки другим президентом Вірменії, першим президентом Карабаха. І судячи зі споменів очевидців, вони 90% все погодили. Компроміс полягав в тому, що сама територія колишнього НКО, Нагорно-Карабанської автономної області, все ж таки отримає незалежність, але навколишні 7 районів, які на сьогодні окуповані вірменськими військами, вони повернуться до азербайджанців, причому залишиться оцей коридор між Вірменією і НКО, але в той же час в Нахичевані віддадуть коридор між Туреччиною і Нахичеванню. І здавалось, от вона, розв'язка близька, бо якщо виходити з логіки, що землі святі, да, треба до останнього бійця воювати за свої землі. Якщо виходить, що люди важливіші, ну, то це можливість врешті-решт потихеньку знизити напругу. На жаль, обидва, повернувшись в свої країни, зрозуміли, що це кінець їхньої кар'єри. Тобто сама... Тобто атмосфера в кожній країні не дозволяла до переможного кінця, да, до переможного кінця. І, по суті, ніхто, навіть Гідар Алієв, який дуже досвідчений лідер, покійний, я маю на увазі старшого, який очолював Азербайджан десятки років ще в радянський час, навіть його вплив в більш автократичному суспільстві був недостатній для того, щоб змінити цю парадигму. І тому, на жаль, я завжди згадував Манделу, який, вийшовши 27 років, провівши в в'язниці, виходив і сказав чорним, що викинути білих в море надто легко, але це шлях в нікуди. На жаль, такого лідерства, такої відповідальності не лишилось з одного боку. На сьогодні ми бачимо ситуацію, коли два народи сприймають цю війну як сам виклик своєму існуванню. Тобто Азербайджан без Карабаху, бо скільки на ньому сфокусована вся державна риторика, відчуває себе такою, знаєте, розгромленою нацією, тобто, як японці після Другої світової. Але замість уроку німців і японців, які були, понесли поразку, і потім ця поразка їх спонукала зосередитись на внутрішніх реформах. Да? Потім з'явилася Тойота, з'явилася, ну, Японія просто стала другою, а зараз третьою економікою світу. Німеччина підняла з руїн. Фінляндія, прекрасний приклад, після поразки, після Радянським Союзом, створила, ну, альтернативу в рівні життя. На жаль, обидві нації замість розбудови своїх суспільств, обидва вони там потребують величезних інвестицій, реформ соціальних, ецетера, ецетера, ецетера. Зосередились на цій питанні. Воно дуже зручне політично, бо ти спрямовуєш всю енергію зовні, і всі твої помилки тобі прощають, бо ти ж патріот. Пам'ятаєте, всю гру хотів зіграти Петро Олексійович. Да. Дуже добре, так. Да. Подумаєш, що я крав, зато я от або я, або Путін. Ну так, да, саме так. І слава Богу, ви дивіться, коли ми дивимось в карабахське дзеркало, ми бачимо, що насправді якого тупіка історично ми уникли. Так, да, важкою ціною, бо Зеленський виявився, його команда далекі від Галабородька в плані і близькості до народу, і навіть щирості.
Але тим не менше, це от наша корупція, недолугість, неефективність набагато краще, ніж коли прилітають смерчі. Вони ж просто зараз ведуть війну на знищення. Тобто щодня ми бачимо підняття ціни. За тиждень, ми говоримо в понеділок, да, це 9-й день війни, в цьому конфлікті тільки з одного боку загинуло більше, точніше як, тобто з обох боків загинуло більше, ніж в нашій війні за рік. Тобто кількість жертв зашкалює, точних цифр немає, але навіть коли вірмени подають своїх полеглих, тобто це мінімальна цифра, то це йдеться про вже за 300. Тобто 300 – це за 19-й рік, скільки українців загинуло на фронті. Азербайджанців, звичайно, вони подають 3000, але це біда. Це дві нації, знаєте, які просто замість лишати хоча б, ну не міста, знаєте, хоча б мотузку, по якій можна комунікувати, це просто заручники радянського наративу, що враг має бути знищений в його логові, і за ціною не постоїмо. І це страшно, бо в тій архітектурі світової безпеки, яка стала набагато більш крихкою, на сьогодні Карабах може стати новим Сараєво. Ну, хто читав історію початку Першої світової війни, ніхто всерйоз не сприймав. Ну, перше, це абсолютно, ну, от це класика випадку, коли наслідний принц змінив свій маршрут після першого замаху і нарвався от на Гаврілу Принципа, туберкульозника, якому вже жити не хотілося, що його вбив. І ну, навіть вбивство ніхто не міг, от якщо почитати газети тих часів, уявити, що це перейде взагалі в війну. Ну, покарали, ну, спіймали, але це зруйнувало всю Європу. І на сьогодні, коли Карабах, дивіться, Америка з одного боку постачає зброю, є союзником Паната Туреччини. При всіх напрязі стосунків, F-16 – це не турецьке виробництво F-17. Ті літаки, які звинувачують сьогодні вірмени в тому, що вони збивають їхні сушки, це літаки американського виробництва. Ні, ну тут у мене до вас запитання. Чи коректно буде говорити, що якщо хтось продає зброю іншій країні, що він теж є, ну, учасником таким конфлікту? Учасником. В жодному. Тут важливо. Але дивіться, це коли йде помірна, тобто, конвенційна війна, тобто війна з правилами. Але коли йде, кожен відчуває цю війну як само існування нації, то далі, що радянські зброї, партизани робили? Треба всіма силами робити диверсійні акти в тилу не тільки противника, а й того, хто постачає противника. Вже сьогодні з'явився якогось радикала азербайджанського заклик в Фейсбуці, який закликає всіх тюрків, які проживають на території Росії, тобто починати диверсійну діяльність, щоб так зупинити Росію, бо вона постачає в Вірменію цієї зброї. Ось що маєте на увазі. Але дивіться, скільки зав'язано геополітичних потуг. США постачає, знову ж таки, зброю до Туреччини, ніхто не знає, чи частини. Так само, як і Росія постачає зброю. Росія постачає зброю до Туреччини, до Азербайджану і до Вірменії. Да. Ізраїль постачає зброю до Азербайджану. Це чистий бізнес. Ізраїль точно там не є учасником, але вони торгують, зокрема, лори, які б'ють до 400 кілометрів. Тобто з Баку можна цілком потрапити, здається, навіть в Єреван, вже не кажу про Степанакерт. Ізраїль зав'язаний. Іран – єдиний партнер Вірменії, причому весь північ Ірана заселена етнічними азербайджанцями. Но іранські азербайджанці – це друзі вірменів, які там на своїх машинках приїжджають в Єреван і торгують. А ті вірмени, які а ті азербайджанці, які живуть в Азербайджані, хоча етнічно, ну так стало, що це кордон пройшов. Це вже іща діада, да, ми б сказали, пекельні виплатки. І далі хто? Білорусь, далека Білорусь. Але якщо ви подивитесь повідомлення вірменів, прокляття в бік батька, бо вони роблять полонези, знову ж таки, 200 кілометрів дальність. Те, що такий, вони шпілю з Китаєм. Да, це і навіть Китай через полонези зав'язаний в цю війну. От уявіть собі, скільки протирічивих інтересів без Франція. Франція, в якій величезна діаспора вірменська, одна з найбільших в світі, тобто в Лос-Анджелесі і у Франції дві найбільших діаспори, вона дуже чітко натиснула на Макрона, який зайняв абсолютно провірменську позицію.
Знову ж таки, країна з ядерною зброєю, одна з небагатьох в світі, хто має навіть свої авіаносці, тобто, в принципі, військова потуга. І всі ці країни на них тиснуть внутрішні сили, щоб щось робити з цим конфліктом. І ніхто не має контрольного пакету, щоб просто покласти край, як колись НАТО поклала край війні в Югославії. Так? Просто розбомбили. Жорстко, бо, напевно, іноді не буває і іншого варіанту, щоб зупинити кровопролиття якимось, от, як операцію. Іноді випускають багато крові, але вирізають пухлину. І на сьогодні от такого домінанта міг би бути США. Ну, США, як ми з чого почали, занурений зараз в свої проблеми вище голови. Ми маємо регіональних гравців, тобто співмірну потугу Франції і Туреччини, які на нюх історично один одного не переносять. Росія, яка намагається грати на всіх фронтах, але вона також чим далі більше є опонентом Туреччини в Сирії, в Лівії, і на сьогодні от-от може стати на Південному Кавказі. І де та, той, хто скаже, от до цієї межі піднімаємося, тут ні. Пішли в хід балістичні ракети. Що буде далі, ніхто не знає. І психологічно, повторюсь, обидві нації починають сприймати це не як питання, ну, Карабах – невелика територія, ви його переїжджаєте з краю в край, навіть по горам за півдня, тобто 150 тисяч, пів оболоні населення. Але психологічно це стає самим центром такого відчуття, не тільки ж азербайджанців. Я дивлюсь, що постять… Свята земля, да, от я да, чула. Свята земля. Да, десь декілька таких. Свята земля і… І в цій святій землі ми забуваємо, що все ж таки, ну, земля – річ, яка переходить, ну, історія така, що переходить. Давайте, коли українці так однозначно підтримують в цій війні азербайджанців, вони забувають, що, знову ж таки, питання дійшло до такої ескалації після того, як тисячі вірменів і азербайджанців були з обох сторін вирізані. Тобто, коли обидві нації зрозуміли, що спільно їм не ужитись. І тоді на сьогодні ж стоїть питання не як жити разом там в Карабасі. І ті розуміють, що він буде або азербайджанським, або вірменським. Якщо дивитись на статус-кво, да, він незаконний, він проти міжнародного права. Але це означає трагедію 150 тисяч вірменів, які на сьогодні живуть в Нагорному Карабасі. В кращому разі більшість з них буде тікати в Вірменію, в гіршому цілком можливо, що більшість з них просто буде вбита, бо потужність зброї, на жаль, це сьогодні дозволяє. І попри риторику, що ви наші громадяни, це не український варіант, коли ми оплачуємо пенсії на Донбасі. Це, чи у нас можна поїхати в Медведчук, член парламенту, їде відпочити в Крим. Да? Тобто це зовсім інший ступінь конфлікту. Тобто ти… Ну, тобто, щоб потрапити з Баку в Єреван колись, там, чи з Баку в Степанакерт, в кращому разі через Тбілісі, часто рейси через Москву. Тобто, це величезний крюк. І оця непримиренність лякає, бо ми почали з непримиренності в Штатах, яка, на жаль, стає нормою. Пам'ятаєте, такий антикомунізм Маккарті? Ну, це наші батьки пам'ятають після війни, охота на відьом, ну, звичайно, так. Да. І Маккарті мріяв бути президентом, але система настільки тоді працювала, американської демократії, що його навіть не випустили в номінування. Те, що Трамп не просто став номінантом, те, що він, по суті, рейдернув республіканську партію, що на сьогодні у нього йому немає альтернативи, говорить, що всі оці знаменита система стримувань і противаг, яка збалансовувала радикалів, вона лежить в руїнах в Америці. Тобто, чим ти радикальніший, тим у тебе більше шансів. На сьогодні це в Америці поки радикальна риторика. Хоча іноді вона вибухає, ми бачимо смертями реальних людей, бо в бунтах на вулицях. В Карабасі ця риторика – це вже навіть не стрільба стрілкової зброї. Це сучасна, потужна зброя, це дрони, це балістичні ракети, це артилерія великого калібру, це системи залпового вогню з обох боків. Очевидно, що навіть якщо Росія туди не втрутиться, велика вірменська діаспора, а це 2 мільйони, 2 з копійками живе в Вірменії, ще до 10 мільйонів живе по світу, багата вірменська діаспора, буде робити все, щоб правдами-неправдами постачати зброю в Вірменію і піднімати планку. Ці дві маленькі країни дуже легко зруйнувати. Це не Америка і не Росія, де там є стратегічна глибина. Ну, ми знаємо, по суті, Донбас – це і вся територія, тобто приблизно. Скільки на Донбасі у нас жило? 5 мільйонів. Десь 2 мільйони лишилось. Це територія Вірменії. Тобто, от масштаб подій.
І тому дуже важливо пам'ятати не тільки знайома нас з радянських часів от цю наратив, що переможець отримає все, переможе тільки один. Або ми візьмемо Берлін, або вони Москву. Да? А що є і інша ідеологія, я вже згадував Манделу, коли при всіх проблемах, які на сьогодні існують, їм все ж таки вдалося договоритись, і тому ПАР досі найбагатша країна африканського континенту. Білих не викинули в море, не зруйнували інфраструктуру, не, якби, вони є в парламенті, вони представлені. Вони захищені справді дуже поважним і конституційним судом. Але фінську історію, ну подивіться, фіни віддали цілу Карелію, і виграли людей, виграли рівень життя, виграли країна, де найкраща шкільна освіта в світі, де одна з найкращих систем охорони здоров'я, країна, де хочеться жити. А можна от спитати, до якого висновку зараз ви ведете, тому що я от відверто вас запитаю. Ви дійсно вважаєте, що ми можемо домовитися з Росією? Ви про це зараз говорите? Насправді, так. Да. Я просто пропоную, ми знаємо про Маннергейма першу історію, як він героїчно нищив радянську техніку зимою 39-40 року. А забуваємо, що в 44-му вони полетіли в Москву домовлятися, причому розуміючи, що ця, якщо спроба буде невдалою, то вони опиняться в таборах. Ми зрозуміли, що Радянський Союз нікуди не подінеться, і з ним треба співіснувати. І насправді, що зробила Фінляндія, вона посадила лідерів збройного опору в фінські тюрми, розуміючи, що якщо не посадить, їх окупують, і всі ці лідери Фінляндії опиняться в Сибіру і там помруть. Тобто я закликаю до реалістичності політики. От тобто ці... розуміти, що Росія нікуди не подінеться. Вона нікуди не подінеться. Пам'ятати, кордон. Що попри те, що по населенню ми, звичайно, не маленькі Карабахи, навіть не Вірменії, у нас там під 40 тисяч населення, думаю, що мільйонів. В районі. 40 мільйонів. 40 мільйонів, так, да, 40 мільйонів, звичайно. В Росії втричі, там, в 3,5 рази більше, 140. І тут ми, ну, не в одній, але це не порядок. Але ВВП Росії в 13 разів більше. А війна – це ресурси. І на відміну від Вірменії, у нас немає такої багатої діаспори, які б нам допомагали з усього, чи євреїв, да, з усього світу. Тобто, героїзму при повноцінній війні, от я зараз дивлюсь кадри, це страшно. Тобто, у тебе немає шансу навіть загинути в бою. Просто летить безпілотник, якщо його не збили, раптом щось прилітає, ти навіть не встигаєш озирнутись і шматки м'яса розірвані. Ну, скільки наших хлопців загинуло таким чином, коли прилітають гради, вони, гради смерчі, це 20-40 кілометрів. Да. Я сьогодні наводив те, що от Лора і Полонез, це 200-400 кілометрів. Тобто це, ну, 400 кілометрів, це майже Одеса, тобто, так, щоб розуміти. Тому я перше закликаю до реалістичності. Да, Росії, тобто, ми ж підняли планку. От з Кримом була проблема, що ми її здали без жодного пострілу. І це спокусило Росію йти далі, відчуваючи, що насправді в Україні є тільки балаболи в Верховній Раді там і на Банковій. Да? Тільки виявилося, що в Україні є добро, люди готові вбивати і вмирати за неї. Одразу ми ввійшли в якийсь баланс. Да? В цьому балансі Росія не готова була платити більшу ціну. Да? Вона готова була слати шахтарів, найманців, але не готова була, ну, сотнями і тисячами ввести своїх регулярних військовослужбовців в цинкових гробах. Відповідно, ми показали зуби, як фіни показали зуби в 39-му році. Але далі треба прийняти реальність. Треба шукати той баланс, який є прийнятним для України. Знову ж таки, ну от є гарячі голови, які треба відвоювати Донбас. Ну, по-перше, є проблема не тільки, що його буде захищати Росія, якщо ми почнемо відвоювати, швидше за все. Є проблема, що ми будемо робити з місцевим населенням, все ж таки, 6 років, 6-7 рік пішов. Це діти, які народились, пішли в школу, вони не жили в Україні, вони не знають України. Багато з них поховали батьків, братів, дітей. І це так, як і з українського боку. Тобто це болить, і, очевидно, треба дати вирости покоління, яке не дивилось через інший бік фронту в приціл. Я всім наводжу приклад Кіпра, коли дуже дивним образом після війни, ну, у них була коротка, але теж реальна війна в 72-му чи 4-му році, на початку 2000-х Північний Кіпр захотів, тобто там, де турки, воз'єднатися, а Південний сказав, ні, не треба.
Тому... Але з іншого боку, ви зараз сказали про покоління, яке не дивилося в приціл, але з іншого боку, ми робили цикл інтерв'ю, присвячених об'єднанню Німеччини. І головна трагедія, головна проблема цього об'єднання було те, що було дуже багато років пройшло, і з'явилися абсолютно різні культури, різні ментальності, різні розуміння. І це створило колосальні проблеми, і що навіть через 30 років вони це є, об'єднання ще є. Не закінчене. Тому якщо кожного року ми будемо це відтерміновувати, слухайте, це теж для України проблема. Я не думаю. Насправді, хіба ми не дуже різні? Тобто, німці дійсно відрізняються, але баварці від прусаків з півночі відрізняються не менше від східні, від західних. Тобто, треба просто прийняти цю розмаїтість. Якщо ми не ставимо адженду всіх уніфікувати, знаєте, прокрустова ложа, яке там було за Наполеона в Франції, за Гітлера в Німеччині, тобто всіх дуже зробити схожими, то в цьому немає великої трагедії. Як тільки люди готові прийняти базові демократичні процедури і не розглядати насильство як спосіб досягнення відстоювання своєї правди, далі нехай працює. Нехай працює, нехай будемо залишатися різними, як німці залишаються різними, як іспанці залишаються різними на сьогодні, да? Після примусової уніфікації часів Франка. На сьогодні всі ці сепаратизми вибухнули, баскі, каталонські. Але насправді все ж таки вони не дивляться один на одного в приціл. А, на жаль, ми 7 років з частиною українських, на жаль, громадян Донбаса. І, звичайно, під проводом росіян, за постачання росіян, за спонсор, дивились в приціл і вбили, тобто офіційні цифри, 10 тисяч з цієї сторони, 100, я не знаю, це теж приблизно такий порядок. Не на часі говорити, бо немає відчуття, що цей мир, тобто обидві сторони не так яскраво, як, звичайно, на Кавказі. Але дві сторони не прийшли ще до того внутрішнього вистраженого розуміння, що поганий мир – краще доброї війни. Тобто на сьогодні, очевидно, найкращий випадок – просто заморозити от цю проблему, поки цей біль рани загоїться, зарубцюється. Будь-яка зараз педалювання цього розв'язання конфлікту – це шлях в нікуди. Це шлях в нікуди, бо ми не готові прийняти і перетравити окуповані, тимчасово окуповані території. Вони не готові покаятись і ставати українцями. Що почалося об'єднання Німеччини? Воно ж почалось не з Коля, воно почалось з Віллі Бранта. Але Віллі Брант, це вже у нас 60-ті роки, друга половина. Його попередник, до речі, був в юності в Міністерстві пропаганди Рейха. Тому денацифікація – це був довгий процес. За що... Так от, він покаявся перед поляками, що було немислимо до нього, тобто став на коліна, це відомий його жест. Він визнав злочини німців, зокрема, в Східній Європі. Він визнав ті комуністичні прорадянські або держави Варшавського блока, що до нього просто було табу. Він налагодив стосунки з Радянським Союзом, і після цього Німеччина стала одним з найбільших торгових партнерів, бо на відміну від США, німців радянські лідери припинили відчувати як загрозу, бо вона була мілітарна, фактично роззброєна, але економічно дуже потужна. І це приклад, як через 20 з копійками років закладений ним фундамент, оця взаємини довіри дозволив уже Колю з Горбачом домовитись про воз'єднання Німеччини. Але якщо б не було Віллі Бранта, то ніякої об'єднаної Німеччини не було. Були б, от, знаєте, оця те, що ми любимо, є три тирани, що нас били злі москалі, підступні ляхи, ще тут, не будемо називати терміном Шевченка, євреї, тут нас ще дурили в шинках. І ми жертва. Оцей культ жертви насправді визиває ресентимент, визиває оцей бунт рабів, як казав Ніцше. Всі винуваті, ти проти всіх обізлюєшся і хочеш всіх повбивати. А життя непросте і строкате. Тобто, перший, будьте реалістами, Росія нікуди не щезне. Очевидно, з нею якось треба вибудовувати стосунки. Перемогти її ми, навіть якщо у них трапиться якийсь катаклізм, навряд чи зможемо. А отримати, відстоювавши право на суб'єктність, бо це ж головне, за що ми повставали, да? Що ми не є протекторатом, ми є вільною країною. Як тільки, але щоб бути вільним, недостатньо бути готовим вбивати і вмирати. Треба ще економічно постати. І коли у нас буде ВВП на душу населення, бодай таке, як в Росії, напевно, ставлення буде вже не так, як до меншого брату.
А коли воно стане вдвічі більше, ніж в Росії, напевно, в Росії самі задумаються, чи може у них щось не так. А поки ми горді та бідні, ну, на нас так і дивляться, будьте горді та бідні. І друге питання. Говорити завжди, тобто до останнього треба пробувати говорити. Бо коли починається оця от радянська парадигма «або ми, або вони», і за ціною не постоїмо, ми забуваємо, що людське життя набагато важливіше за квадратні кілометри. Немає святих територій. Немає, насправді, ну, я ж кажу, багато кордони річ плинна. Вона, от Кавказ прекрасний приклад, вона стільки разів змінювалася, що зараз, яке століття не візьми, все по-іншому перекриється. А говорити, що після Другої світової кордони не змінимо. Теоретично можна, але що будемо робити з голландськими висотами, які не просто Ізраїль вважає вже частиною Ізраїля, ані Сірії, а Америка визнала на сьогодні. Тобто, скажемо, Америці заявив протест. Що робити з Косово, які визнали, ми Косово, проголосили шлях в НАТО і ЄС, більшість членів НАТО і ЄС визнають Косово. 100% от аналогія з Карабахом просто напрошується. Да, територія, яка входила до складу Сербії, але де етнічно домінують албанці. На час розпаду Союзу в Карабасі проживало приблизно 75% етнічних вірменів і 25% етнічних азербайджанців. Тобто бути послідовним вже не виходить. Ми якийсь період віджили, і питання, як замортизувати оцей, ну, життя плинне, це треба визнавати. Я думаю, що зараз головне не покласти край ери милосердя, як ви пам'ятаєте, ера милосердя. Тобто не забути, що все ж таки люди важливіші, ну, тобто пробувати міряти свою політику людьми, пробувати не дегуманізуватися. Бо коли я дивлюсь кадри з обох боків, особливо коментарі, я бачу, що не азербайджанці не бачать в вірменах людей, не вірмени не бачать в азербайджанцях. А це дві руки, дві ноги, одна голова, такі ж діти, такі ж вдови, такі ж трагедії. Я думаю, що наша велика перевага при всіх багатьох недоліках, що нам вдалося уникнути цієї дегуманізації ворога. Все ж таки, окрім там ультрарадикальної частини, ми бачимо, ми говоримо про якусь гуманітарну складову наших стосунків з Донбасом, і з Кримом, і навіть з Росією. Ми торгуємо з Росією, да, ми якось не припинили перевезення. І, напевно, це хорошо, бо якщо, ну, весь час коли ти починаєш весь час піднімати планку, то врешті-решт вона піднімається так високо, що залишається закрити наглухо кордони, обмінюватись тільки танковими і ракетними ударами. А це погана перспектива. Це перспектива, її не можна відкидати, але тільки тоді, коли тебе говорять або на коліна, або чини спротив. Ми ж зараз не в такому стані, ні. Тому давайте краще працювати, скеруємо нашу енергію всередину. Коли Україна буде квісти, напевно, до неї ставлення буде інше. Пане Геннадію, дуже дякую. Ми були дуже раді вас бачити. Дякую. Геннадій Друзенко був сьогодні гостем прямого ефіру на Ukrlive TV, за що ми йому дуже признательні. І, звісно, ми признательні вам, наші спонсори на платформі Patreon і нашому другу партнеру, медицинському центру Призма. Оставайтесь з нами.